Час іде. Багато що, скажімо, забувається, дещо перекручується, дещо додається і так далі, і тому подібне. Інколи виникають навіть, скажімо, легенди якісь з приводу тих фактів, які колись були. Тому я хочу пригадати і сказати так, як воно було в реальності. Наш проект виник в кінці 80-х років. Фактично в 87-му році ми вже почали працювати в той час, як в статусі студентського кооперативу. Інколи часто дехто мене запитує, як виникла у мене ідея створити таку фірму. У мене такої ідеї не було. Ця ідея виникла у моїх студентів, які, відверто вам скажу, на той час втягнули мене в цю авантюру. Почалося все з того, що в Радянському Союзі почали відбуватись колосальні зміни з приходом Горбачова до влади. Ну, ми ще належним чином не оцінили цей період, але він був дуже такий визначальний і для України в тому числі. Так от, тоді вперше почали говорити про можливість якоїсь зовнішньоекономічної діяльності окремих підприємств. До того в Радянському Союзі все було монополізовано виключно тільки державою. Я маю на увазі зовнішньоекономічну діяльність. А я в той час уже читав курс порівняльного цивільного права і міжнародного приватного права, в тоді ще був факультет міжнародних відносин міжнародного права Київського університету Шевченка. Зараз це інститут міжнародних відносин, інститут міжнародних відносин. І от тоді група студентів, яким я читав лекції, підійшли до мене і говорять: все це теорія, що ви розказуєте. А от начебто з'являються можливості це реалізувати. І в нас в той час виникла ідея кружка з міжнародного приватного права. А це, по суті, кажучи для спеціалістів, зрозуміло, що це в першу чергу зовнішньоекономічні відносини, тобто те, що пов'язано з контактами з іноземним, будемо говорити, учасником. І от почалося з кружка, і я радий, що на сьогоднішній день ті, хто був членами цього кружка, сьогодні є мої партнери. Це Олег Макаров, Олег Альошин і багато інших. Правда, кружок на той час був значно більший, зрозуміло. Але так почало складатися, що хтось потім більше уваги почав приділяти не скільки юридичній практиці, скільки, скажімо, там можливості в других сферах. Тому мені здається, що на той час нас було на початку 6 чи 7 чоловік. Так починалось. Потім відбувалися зміни вже якого порядку. Спочатку ми діяли в статусі студентського кооперативу. От. Потім відбувалися зміни, з'явилися товариства з обмеженою відповідальністю, потім акціонерні товариства, потім вже була можливість створювати адвокатські об'єднання і так далі. От ми пройшли за цей період всі оці етапи можливої зміни, які давав законодавець. І сьогодні діємо в статусі фактично адвокатського об'єднання під відомою, так сказати, вам назвою.